учасниця однієї із команд табору «Лего Кемп» Анна Чижик розповідає, над створенням та програмуванням робота працювали 4 дні. Він мав зробити всього 3 місії. Він мав опустити батарею, потім опустити оцей блок і скинути максимально 4 кола. Всього місій було дуже багато, але ми зробили лише 3, і він майже всі виконав. Запускає свого робота учасник іншої команди Олександр Лига. Каже, разом із колегами їм вдалося запрограмувати його на виконання 3 місій. Лего! І так зараз робот поїжджає з своєї зони, він не нагнув панель, але зняв. Спочатку ми хотіли зробити місію «Вагонетка», там, де потрібно завести вагонетку, і щоб вона слетіла. Але ми, коли її робили, то в нас не дуже виходило, тому ми переробили місію і зробили панель і збили усі шайбочки. Наш робот вміє переміщати предмети і збивати. Ще він може піднімати їх і опускати. Серед завдань, які мали виконати учні, презентація проєкту на тему «Місяць», розповідає вчителька початкових класів Тетяна Демченко. Тема була «Місяць», проблеми були різні. Одні пов'язані із водою, інші – з енергією, ґрунт. Тобто різноманітні проблеми, які діти відшукали, які для них цікаві і вирішення яких вони могли запропонувати. Школяр Костянтин Філоненко говорить, його команда взялася за вирішення проблеми із харчуванням. Що прийдеться робити, щоб там, ну, грубо говоря, можна було вже сісти без доправки з землі? 3 кроки до вирішення цієї проблеми. Перший крок – створити ферму овочів під куполом. Друге вирішення – почати синтезувати м'ясо. І третє вирішення, останній крок – створити ферму з умовами для скоту. Учень 6 класу Ілля Ставничий розповів, як учасники його команди фантазували на тему дозвілля у космосі. Цей плакат зробили на основі того, що космонавтам летіти 2 дні. І вони сидять у одному кораблі оці 2 дні. Було багато відео, у яких казалось, що їм дуже сумно на кораблі. Тому ми придумали вирішення брати настольні ігри та клеїти їх на різні поверхні. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.